Питання по будівництву україномовного YouTube-каналу. Що підписники можуть зробити для просування каналу? Перегляд онлайн, перегляд викладених відео, поширення відео. Що важливіше? Поширення. Тут, Василь, ну, саме простіше – це подобайка і комент, як кажуть брати. Ось, це найкраще, тобто це обов'язково, тому що це в алгоритмі займає найважливіше місце. Але все ж таки поширення, тобто ссылки, це дуже важливо. В той канал було вкладено багато часу і багато грошей. І того дуже багато. От, і на той канал тисячі ссылок є в інтернеті. На цей канал цього ще нема. Навіть через поиск Ютубу цей канал ще не шукається. Тобто вас будуть виводити на старий канал. Ось, але я за це не дуже переживаю, тому що я постійно казав, що для мене не важлива кількість підписників. Для мене завжди була важлива якість підписників. Мені важливо, щоб тут збиралися ті, хто хоче приймати досвід і ділитися досвідом. Розумієте? Тому я приклад от цього направлення розвитку Ютубу. І для мене це найважливіше. Але якщо ви хочете підтримати, то так. Комент, подобайка, посилання. Ось. І ну, на алгоритми ще дуже впливає те, як дивляться. Тобто, скільки. Так як цей контент обучаючий, то перегляд дуже, процент перегляду невисокий. Тобто багато хто заходить, та тут хтось трендить і пішов. І оце дуже погано на алгоритми впливає. Ось, а тобто чим довше перегляди, тим краще ютубські алгоритми вирішують, що відео достойне. Ну, якщо його дивляться, то воно достойне. Тому короткі відео вони виграють цього питання. Тобто чоловік зайшов, в нього є питання, він отримав відповідь, він додивився до кінця, і там, наприклад, 80% просмотрів від довжини відео. І це плюс. А довгі відео, там невеликий відсоток виходить, тому їх дивляться гірше. Але YouTube длинне відео теж полюбляє, можна більше реклами показувати. Тому я знаю, що в алгоритму вони це теж враховують.